Щодо ковідного фонду. Ну, якщо ви вже говорите про нього, то ви ж повинні чітко сказати, що Міністерство охорони здоров'я ніколи не було розпорядником ковідного фонду. Неправда. Міністерство охорони здоров'я було одним із головних розпорядників фонду боротьби з COVID-19. Із 64 мільярдів гривень фонду МОЗ отримав майже 20,5 мільярдів на заходи на запобігання спалахам COVID та захист лікарів. Утім, міністерство освоїло 17 мільярдів 800 мільйонів гривень. Уже зараз децентралізація показала, що це неправильний підхід, і можуть бути такі ОТГ, територіальні громади, де жодного ліцею. От, до прикладу, в мене на окрузі є Олицька територіальна громада, де сам центр не має 50 тисяч населення. І от уявляєте, то значить там старшої школи взагалі не буде. Неправда. Відповідно до закону про повну загальну середню освіту, заснувати ліцей можна будь-де, але рішення про це ухвалює обласна рада або рада міста, де проживає щонайменше 50 тисяч осіб. Тобто, якщо в районі проживає менше людей, але є необхідність у заснуванні ліцею, то обласна рада може ухвалити таке рішення. То, що произошло за по статистическим данным за этих три месяца, первый квартал, а это реально страшные цифры, потому что до сегодняшнего времени так экономика Украины не падала никогда. Неправда. По-перше, даних за перший квартал 2021 року ще немає. Мінекономіки лише повідомляло про 2,8% падіння у січні-лютому порівняно з аналогічним періодом минулого року. Однак це не найбільше падіння в історії незалежної України. Наприклад, у другому кварталі 2020 року ВВП знизився на 11,4%. У першому кварталі 2015 року ВВП впав на 16%, а у другому кварталі – на 14,5% відносно аналогічного періоду 2014 року. А під час світової фінансової кризи у першому кварталі 2009 року ВВП України впав майже на 20%. Если вы посмели за последние несколько лет выезжать за границу, вы не имеете права на субсидию. Неправда. Субсидія на комунальні послуги не призначається, зокрема, якщо людина за останній рік перебувала за кордоном понад 60 днів. Утім, дні відрядження, лікування, навчання або догляду за дитиною за кордоном віком до 3 років не включаються до цього періоду. Ця норма дозволить не видавати субсидії тим, хто працює за кордоном неофіційно і приховує свої доходи. Варто наголосити, що відповідно до попереднього рішення уряду, ціна була зафіксована в розмірі 6,99 гривень. Закуп і мала діяти до кінця квітня або до завершення карантинних обмежень. Карантин в Україні ніхто не відміняв. Так чому і за яких умов ціна збільшується? Маніпуляція. Кабмін встановлював ціну на газ 6 гривень 99 копійок за метр кубічний із 1 лютого на період дії карантину, але не довше, ніж до 31 березня. Тобто у постанові було чітко визначено, що термін дії такої ціни лише 2 місяці – лютий і березень.